Добрий день, дорогі друзі, шановні гості, батьки, вчителі, учні. Сьогодні в нашій школі дуже радісне і трішечки сумне свято. Свято останнього дзвоника. Останній дзвоник. Скільки в ньому спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку, світлої печалі. Які ніжні почуття охоплюють душу, переповнює серце любов до життя, до своєї юності, до вас, дорогі вчителі. Цей дзвоник прозвучить востаннє. Покличте, розвідуйте на дорогу його вас, 11 класники. Увага, школа, митця особлива. Останній дзвоник, дійсно, свято-свят. Хвилюються випускники щасливі, бо зараз починають свій парад. Яка хвилина, зупинися час, лідер, де наш 11-й клас. 11-й А-клас. Вчителі і фантазери, почали талановитим знавцем української мови та літератури Софію Степанівною Семерук. Вона, як рідна мати, піклується про своїх дітей. Вчальні і спорті, мистецтві і вміння дружити. І завжди поруч з ними класний керівник, досвідчений вчитель фізики, справжня друга мама Валентина Георгівна Орлова. Колектив обдарованих особистостей, серед яких є музиканти і співаки, спортсмени і нетрапли. Очолює 11-й В-клас вимогливий вчитель, турботливий батько для своїх вихованців, викладач історії Олександр Леонідович Іванюк. Держави нашої стяг. Школа рівняйсь! На державний прапор України струнко! Шановне товариство, учні наші, батьки, колеги-вчителі і, звичайно, наші гості. Сьогодні їх небагато, але всі батьки сьогодні тут. Сьогодні рідні тут, в школі, на цьому майдані, шкільному подвір'ї. 38-й раз лунає останній дзвіночок. І для мене він символічний, як директора. Бо цього року він у мене як у директора 30-й. Тобто і для ваших батьків, і всіх наших діточок. Чому? У маленьких наших попереду щасливе літо, прекрасне літо, пора для відпочинку, для того, щоб ви набралися сил, здоров'я і бажання знову прийти до школи. Для наших середніх діточок ще середніх, я маю на увазі, середні і старші класи. Ще
поправ нашої навчальної практики. Для них тільки навчання завершилися, але ще навчальний рік продовжується. Коли ви складатимете свої, будете демонструвати свої знання на зовнішньому незалежному оцінюванні. І ми триматимо за вас свої кулаки, щоб ви вступили в ті заклади навчальні. Дай, мої діти, уважаемые родители, уважаемые педагоги. Я всем сердцем присоединяюсь к тем словам, которые сказала Ольга Васильевна. А со своей стороны я хочу особо поздравить выпускников начальной школы. Они в этом году впервые прошли государственную итоговую аттестацию и успешно с ней справились. Я хочу поздравить выпускников средней школы, наших девятиклассников, которых еще ждут испытания государственная итоговая аттестация. Всех присутствующих я хочу поздравить ребят с тем, что за вашими плечами уже остался учебный год, вы хорошо потрудились, и сегодня мы видим итоги вашего труда. По школе Виктория Олегівна, Саша Егор Андрипович, класний гимнюник Пановська Ольга Іванівна. Нагороджуйте учні 2-Б класу Дімітрова Дар'я Станіславівна, Дмитрієва Дар'я В'ячеславівна, Сидякіна Міла Андріївна, Яновська Євгенія Віталівна, класний керівник Червоченко Оксана Дмитрівна. Учні 2-Б класу Рості Аліна Ігорівна, Піщина Анастасія Олександрівна, класний керівник Слаженкова Зоя Григорівна. Учні 2-Г класу Лук'янцева Марія Андріївна, класний керівник Шутєва Галина Аркадіївна. Учні 2-Д класу Малишев Гліб Олександрович, Кач Христина Ігорівна, Тригов'як Злата Олексіївна, класний керівник Сидякіна Наталія Валеріївна. Учні 4-Б класу Манішкіна Анна Олександрівна, Ковальчук Вероніка Валентинівна, Рябчук Єлизавета Сергіївна, Медаєв Арсеній Юрійович, класний керівник Тарнавська Тамара Сергіївна. Міжнародного конкурсу української мови «Ясика» Кучер Кирило. Кучер Кирило, 6-Б клас. Міжнародного конкурсу імені Тараса Шевченка. За друг... За другий роковий конкурсу «Ясика» Дмитрівська Анна, 7-й клас. Етапі Всеукраїнської олімпіади з англійської мови Тарасу Проксин, 8-й клас. Учні 4-Г класу Івашкіова Кароліна Євгенія. Учень 10-го класу Михайченко Микита за другий місце в міському етапі олімпіади з Кімі. Ніколаєва Ніколь. Ніколаєва Ніколь за перше місце. Анна, 11-й клас. Шалак Олег, 11-й клас. Маноля Герман, 11-й клас. Красникова Олександра, 11-й клас. Денова Олена, 11-й клас. Костко Ілля, 11-й клас. Очень волнуюсь, потому что все-таки это последний наш звонок, это все в последний раз. И я понимаю, что буду очень скучать за учителями и за этой школьной атмосферой. От этого на душе как-то тоскливо и грустно, но все-таки впереди ждет будущее и много дорог. Поэтому я рада, хотя на самом деле чуть-чуть грустно. Ждал, но прям такой радости нет на самом деле, потому что все-таки последний день и, ну... Не особо радостно. Мы готовили, сейчас будет наш номер скоро. Долго готовились, репетировали.